Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 26-та доба війни і 26-та доба героїчного спротиву українського народу. Щохвилини наші безстрашні захисники виборюють для нас спокійний сон і безпечний день. Щогодини вони наближають перемогу України. І про це та інше більш детально. Ситуація стабільна, запевняють в обласній військовій адміністрації на Дніпропетровщині. Все під контролем і на Криворізькому напрямку. Ворога тримають на відстані. Кордони регіону під захистом ЗСУ та тероборони. Російські окупанти отримують гідну відсіч від військових, тому цинічно обстрілюють цивільні об'єкти. На вихідних російська армія з Градів ударила по селу Велика Костромка Зеленодольської громади. Наразі ситуація в населеному пункті спокійна. Комунальники відновлюють пошкоджені об'єкти інфраструктури. Був обстріляний один із населених пунктів Зеленодольської громади. Градами, по житловим будинкам, по дитячим майданчикам, по інфраструктурам. Але саме головне, жодної людини не постраждало. І це є самим головним. Все останнє відремонтуємо, відбудуємо. Сьогодні, 21 березня, для жителів Зеленодольської громади, чиї населені пункти розташовані впритул до Херсонщини, організували евакуацію до Кривого Рогу. У Зеленодольську місцевих на П'ятачку зранку чекав автобус, а з Апостолового людей вивозить електричка. Російські окупанти не пропустили на Херсонщину гуманітарну допомогу із Дніпропетровської області. 14 фур з харчами та медикаментами виїхали з Апостолового до Херсонської області ввечері в суботу 19 березня. В автівках було найнеобхідніше – засоби гігієни для дітей та дорослих, консервація, м'ясо, напівфабрикати, дитяче харчування. Також вантажівки везли ліки, зокрема інсулін. Та окупанти не дали доїхати фурам до місця призначення. Машини з гуманітаркою повернулися. Могила для Путіна вже готова. У Дніпрі на одному з кладовищ підготували місце похорону президента Росії. На пам'ятнику портрет Путіна, також напис «Не любимо, не пам'ятаємо, не сумуємо». Про це повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Крім цього, для президента Росії підготували й комфортний мішок для трупів. У нас сьогодні вирита могила, согласно нормам СанПін, установлен относительний пам'ятник. Кроме того, доставлено вже мішок для трупів. І попрошу обратити увагу, внутрі мішка для трупів знаходиться висококачественна стекловата производства США. Це дуже важливо, висококачественна. Тобто, я думаю, умерщвленому Путіну тут буде относительно удобно. Слава Україні! Кому війна, а кому привід для наживи? У Кривому Розі правоохоронці затримали двох 18-річних шахраїв. Про це повідомили в Нацполіції області. Молодики через інтернет давали оголошення про автоперевезення. Обіцяли, що доправлять людей на Західну або за кордон. Брали предоплату 1000 гривень на картку, а далі блокували телефони та зникали. Майже всі ошукані – жінки з дітьми, котрі намагалися врятуватися від війни. Решили заработать денег в военное время. Мы обманывали людей, обманывали их на предоплаты. Говорили, что мы перевозка людей перевозим за границу, но мы ними не являемся. А где размещали объявления? На УВИКСе. Сколько брали предоплаты? 1000 гривен. Денег забирали себе. Потом переходили на наши личные карты. А тероборона Дніпра «Азов» затримала групу диверсантів. Їхній штаб розташовувався в одному з будинків приватного сектору. Зрадники збирали інформацію про волонтерські центри та розташування сил тероборони, а також розганяли в соцмережах ворожу пропаганду. Наразі диверсантів затримали. У Дніпрі за стрілянину у дворі багатоповерхівки поліціянти спецпідрозділу «Корд» затримали чоловіка. Це сталося 19 березня приблизно о 21:25 по вулиці Софії Ковалевської. Стрілок з десяток разів вистрілив з рушниці у повітря з вікна власної квартири. На місце події виїхали кордівці. Після перемовин зловмисника затримали. Ним виявився 44-річний місцевий мешканець у стані сп'яніння. Під час затримання він ще вдарив себе ножем
у груди. Рушницю поліціянти вилучили та направили на експертизу. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження. Стрілку загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Триває слідство. У рятувальників увірвався терпець. Кількість випадків спалювання сухостою росте щодня, зазначають у ДСНС області. Тільки 18 березня сталося 36 пожеж в екосистемах, наступного дня – 46. Рятувальники наголошують, під час воєнного стану підпал сухостою – додаткова небезпека. Вогонь завдає шкоди тваринам. Крім того, ці дії не на жарт лякають людей, бо сприймаються як результати ворожих атак. Крім того, такі пожежі відволікають ДСНСників від виконання бойових завдань. Цими вихідними одного такого горе-палія вже спіймали. Його покарали, спустили штани та дали прочухана. А що ти це діло підпалив? Я випалював возле двору. І що? Возле двору траву, щоб чиста була і во дворі. Ну ти знаєш, який зараз стан? В країні який зараз стан? Ну, так а на що ти це діло це підпалюєш? Ні, ну що, я ж дивився, все. Все нормально, вроді би затухло, потім почалося. Відтепер, зазначили рятувальники, паління сухостою вважається диверсією. До статті 113 «Диверсія» Кримінального кодексу України до переліку злочинів додаються навмисні підпали, в тому числі і рослинності. Так, горе-паліям за підпал трави загрожує від 10 до 15 років за ґратами. Ввечері 20 березня до служби порятунку надійшов дзвінок про пожежу у Чечелівському районі Дніпра. За викликом направили чергове відділення вогнеборців. По прибуттю рятувальники встановили, що у провулку Білих Акацій зайнявся одноповерховий будинок. Пожежа виникла в кімнаті цокольного поверху. Вогонь загасили за півгодини. Загиблих та постраждалих немає. По прибуттю до місця виклику перших пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що в цокольному приміщенні житлового будинку горять речі домашнього вжитку на загальній площі 5 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о 20:05. До місця пожежі залучено 2 одиниці техніки, 11 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає. На відеореєстратори – табу. В Україні водіям заборонили відеореєстратори на час війни. Про це повідомив начальник управління у зв'язках із громадськістю ЗСУ Богдан Сенник. Таке рішення, аби уникнути розголошення інформації, яку може використовувати ворог. Нове правило стосується реєстраторів в авто та мототранспорті. Заборонено фото, відеозйомку доріг загального користування, об'єктів загального призначення, об'єктів інфраструктури, блокпостів, укріплень, розташування, зосередження або переміщення військових підрозділів. За словами Сенека, це застереження дуже важливе для всіх областей України, але насамперед для тих, де тривають бойові дії. Власників житла, які безоплатно прихистили українців з гарячих регіонів, підтримають фінансово. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Зокрема, урядовці розроблять соцпакет для підтримки переселенців, яким врегулюють питання соцвиплат, працевлаштування та розміщення. Про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Наразі на різних територіях формують реєстр житлового фонду, доступного для розміщення. Розселення відбуватиметься лише за згодою власників житла, які погодились надати прихисток. Якщо маєте можливість та бажання допомогти людям, які постраждали через російську агресію, зверніться до органів місцевого самоврядування. Якщо ви власник приватного житлового будинку або квартири і маєте вільну кімнату або поверх в житловому будинку, ви можете розмістити в себе людей. Власники житла, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб, отримають гарантовану державну підтримку в розмірі близько 450 гривень на місяць за кожну прийняту особу, незалежно від віку, для компенсації витрат на комунальні послуги. Виступали на сцені, вчилися на лікаря, працювали в банку та були щасливі в мирному житті. Світ кожного з нас розділився на до та після війни. Хтось тепер захищає Україну на передовій, а хтось у тилу. Одягає, готує, забезпечує необхідним тих, хто втік з рідної домівки від ворожих обстрілів. У наступному сюжеті – історії волонтерів Дніпра. Як змінилося їхнє життя і чим займалися вони до війни, Анна Гребенчук розкаже. Просто через нас проходят такие истории,
Не стримує сліз Ксенія Башибулар, яка відома в Дніпрі завдяки своєму голосу. Дівчина співає з дитинства. Чарівна посмішка співачки лишилася, однак просякнута болем та слізьми. Вишукані сукні замінила на теплий та зручний одяг, а червону помаду на прозорий блиск. Ксенія тепер 24/7 координує один з волонтерських пунктів Дніпра. За словами співачки, найскладніше не втома, а чути історії людей про зламане життя. Ну, от сьогодні приїжджали мужчини, вони в Ізюм везли гуманітарну допомогу. И они показывали эти видео и фото, и рассказывали, какой путь они прошли, чтобы хотя бы что-то туда привезти. Перші дні Ксенія з подругами були вдома, бо страшно. На третій пішли волонтерити. І по сьогодні вже навіть не рахують дні війни. Поставь задачу волонтеру найти ядерне оружие, і він його знайде. Це про нас. Вдохновення, благодарність воєнних – це... Это дает нам силы. То есть они, когда приезжают, они говорят, что мы их тыл. У тилу Кирило, маючи козацьку міць, допомагає завантажувати і розвантажувати гуманітарну допомогу. Працює й експертом у банківській сфері. Хлопцю вдається вдень волонтерити і приходити на ефіри телеканалів, аби надавати економічні консультації, а вночі працювати на основній роботі. Стереотип, що волонтери безробітні, з ким я спілкуюсь, це зайняті люди, скажімо так. До війни вони були популярні співаки, актори, блогери. Звертаю вашу увагу, що працівники з комерційних структур, підприємців. Тут на локації волонтерські всі рівні. А волонтерка Марія – студентка 4-го курсу медичного університету. До війни дівчина любила мандрувати Україною, однак, зізнається, не була затятою патріоткою. Та тепер… Як показала життя, що патріоти проявляються не на словах, а на поступках. Я дуже люблю свій дім, дуже люблю свою країну, тому я тут і хочу бути до кінця. В своєму любимому рідному місті. Війна торкнулася будь-якої сфери. Заклади культури перетворилися на волонтерські пункти. Артисти допомагають військовим та переселенцям. Та не лишають свій творчий фронт, бо в тому є теж сила. От ми зараз запустили такий проєкт «Кобзарі 21-го сторіччя». У нас на Фейсбуці, нашій сторінці, на сайті нашому, де наші актори читають різні вірші різних письменників, різних драматургів. Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. Війна змінила життя кожного з нас, і наша сила і справді розцвіла. І тепер ми непереможні. Анна Грибунчук, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Золотий стрибок. Українська легкоатлетка із Дніпра стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту у приміщенні. Спортсменка здобула золото на чемпіонаті світу 2022 у Белграді, здолавши висоту 2 метри 2 сантиметри. Не дивлячись на місяць без тренувань та 3 доби дороги до Сербії, дніпрянка довела свою пригучість. Друге місце посіла конкурентка з Австралії Елеонор Патерсон. На третій сходинці спортсменка з Казахстану Надія Дубовицька. А от закрила п'ятірку кращих ще одна українська спортсменка Ірина Геращенко. Вона стрибнула на висоту 1 метр 92 сантиметри. Ярослава зробила 9 попиток. З першої проби 1,88 м, 1,92 з другої проби, 1,95 і 1,98 з першої попитки. Потім висота 2 метри покорилася з третьої попитки і висота 2,02 стала золотою для нашої юної спортсменки. Для участі в чемпіонаті Ярослава тренувалася на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 3 в місті Дніпра. Але війна несла свої корективи. Війна весіллю – не завада. На Дніпропетровщині вихідними побралися 3 пари нацгвардійців. Серед молодят – нещодавні випускники Національної академії Нацгвардії України – Валерія та Ростислав і Аліна з Дмитром. Вони ще під час навчання подали документи на реєстрацію шлюбу. Ще одна пара молодят – Микола та Владислава. Він – лейтенант і спортсмен з пауерліфтингу, а вона – кравчиня. Разом пара вже більш ніж 2 роки. Війна не тільки загострила почуття, а й реалізувала мрію стати чоловіком і дружиною. Відтак, попри все, молодята довели – коханню немає меж і перешкод.
У Чехії народився Київ. У чеському зоопарку двор Кралове з'явилося дитинча східного чорного носорога. Цю породу вважають рідкою, її назвали малого на честь української столиці. Так, у зоопарку вирішили підтримати спротив українського народу у війні проти Росії. У дикій природі таких тварин всього 800. За словами адміністрації зоопарку, малюк росте швидко, а його матір Єва піклується про своє дитинча. Клітка з носорогами наразі найпопулярніша серед відвідувачів зоопарку. Життя триває. І наостанок нагадаємо, як зараз працює транспорт у Дніпрі. У місті працюють практично всі автобусні маршрути. Початок роботи не раніше 7-ї. Закінчення роботи після 18-ї. Інтервал руху – 20-30 хвилин. Рух електротранспорту та метро за звичайним графіком будня. Відображення транспорту на онлайн-сервісах тимчасово не працює. Під час повітряної тривоги автобуси не їздять. Пільг наразі немає. Тому проїзд треба платити. Це необхідно для того, щоб транспорт міг виїхати на маршрут завтра. Усі пільги повернуться після нашої перемоги. Дух наш та запал лише міцнішають. Ворог навіть не уявляє, наскільки об'єднав всіх українців. Нас не зламати. Ми б'ємося за те, чому немає ціни. За батьківщину. Все буде Україна.